Ще не вмирали країни, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворожені, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Лишай тіло ми положим за нашу свободу. Свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слово має проректор з науково-педагогічної роботи Галина Йосипівна Михайлишин. Добрий день, шановні колеги, дорогі студенти. Ми всі маємо свою рідну землю, ми всі за неї хвилюємося, ми всі маємо на цій землі дітей, домівку і хочемо, щоб наші діти бачили сонце, щоб вони жили мирними ідеями, щоб наші діти будували державу, щоб вони досягали висот, щоб розвивалися. І оце гасло, сьогоднішнє гасло шевченківське «Знову єднаємося, брати мої», знову сьогодні викликає мурашки по тілу. Тому що, що нас може врятувати? Нас може об'єднати тільки віра в один одного. Віра в те, що тільки один одному допомогти може, тримаючись за руки, підставляючи своє плече, єднаючись у найменшому і допомагаючи один одному. Молімося за Україну, тримаємо один одного, підтримуємо. І я впевнена, що в нас все буде добре.